У Сполучених Штатах помер легендарний Кірк Дуглас. Акторові довгожителю було 103 роки. Про це повідомив його син, не менш знаменитий артист Майкл. Протягом життя старший Дуглас зіграв у десятках фільмів. У 1996 році за заслуги перед кіноіндустрією отримав Оскар. Останніми роками Дуглас займався письменництвом. Аби віддати шану кінолегенді, люди несуть квіти до зірки актора на Голлівудській алеї слави.